Ще скільки днів чекали, щоб була можливість забрати бойця нашого? Хуя, більше тижня. 10. Коли вже сіла батарейка на рації, мене почало смутне сумніння, що про мене забули. Були думки просто собі вскрити вени та й легонько йти в світ іной. Взриватися я не хотів, гранати були, бо Бог його знає, чи а може не доб'є та граната. В холоднім космосі блукаючи без цілі, бо на землі хвостом не обмине. І омахір вогнисті заметілі, з нічного неба щедро сипоне, блукає, блукає без цілі, блукає, блукає крізь пітьму. Їдуть FPV-хи з ними обережно, чуть-чуть розгрузили перед, вигрузили, витягнули FPV-хи, щоб нічого зверху не пошкодити. Тоді загружаєте назад бензин, дизель, воду, там от провізія. Нижче гранатометний пацик треба вивезти. Все з Богом, будемо біля вас на бору. Жити чи ні? Там є хлопці. Там є, так? То ви позвоніть. У нас запланувалась логістична місія. Повинні були доставити певні засоби на свою позицію і на вогневу. В процесі планування в обід надійшла інформація про те, що один з військовослужбовців, піхотинець, отримав поранення. І було прийнято рішення спланувати евакуацію даного військовослужбовця, оскільки поранення у нього були в області легень, руки були пошкоджені, посічені осколками і ноги. Йому було тяжко самому пересуватися. Це завжди дуже ризиковано, тому що ти постійно змушений зважувати всі ризики і приймати рішення. Слід ризикувати, скажімо так, пораненим, так, і який, можливо, може попасти під повторний обстріл, і це буде ще гірше для нього. Першого дня, як то все було? От, що пам'ятаєте? От перший день з моменту поранення з 15 числа. Ми вийшли нас вийшло на рекогносцировку, щоб винести іграшку нашу МК-19 і попали під мінометний обстріл. Русня вже пристріляла якраз цю доріжечку нашу красиву. Хлопці заходили туди, і піхота заходила, якось проскакували, але дуже багато там лежало вже 200-х. І почався мінометний обстріл. Перший був поранений я, якраз по ногах мені пішло. Джек йшов другий, вони вже почали відступати. Його теж трьохсотило, і другою міною його вже добили. Лис встиг відступити. Плюс, я починаю, так? За видимість, мабуть, доведеться нам чекати зараз, поки трошки розвиднеться або перестане мести сніг, бо прям стіна просто перед нами. Їдемо по якимось орієнтирам, постійно крутимося, міняємо камери. GPS зараз не працює, працює подавлення, тому можна в даному випадку наробити багато помилок, багато зайвих рухів, дуже тяжко зорієнтуватись. Міняючи положення камери, тобто їдучи задом або передом, можна дуже легко
розвернутися не туди і тоді просто в посту їхати, до прикладу, назад, на точку вигрузки, хоча нам треба їхати зараз на позицію до хлопців. Нас обігнало НРК інше. У нього трошки краща підсвітка, тому впали йому на хвіст. Може навіть зараз спробуємо його обігнати. Він на гусеницях, і думаю, в нього швидкість трошки менша. Ну, зараз доганяємо його. Хлопці теж їдуть загружені, значить їдуть в правильному напрямку, і ми, відповідно, в правильному напрямку теж. Ладно, не будемо. А ні, це кольосний, це теж рись. Рись? Да. Блядь, з якимись антенами і лампою більше. Кольосний. Місця уражень, вони якби дуже глибоко вже зараз б'ють. От сьогодні буквально по трасі з Покровська на Павлоград, там в районі Петропавлівки вже були влучання у автотранспорт. А це якби далеченько вже вони можуть собі дозволити долетіти. Запакували. Так склалося, що в той день була дуже погана погода, і це дозволило нам провести успішно цю місію, виконати. Ми спочатку доставили засоби, доставили боєприпаси на позиції. Там хлопці нам завантажили пораненого, поклали в спальний мішок, закрили антитепловізійним плащом, прив'язали стропами, щоб ми його по дорозі, щоб йому було комфортно, його не кидало ніде. І вдалося його вивезти. Врахування всіх факторів, скажімо так, воно і приносить якийсь результат. Тоді був саме такий день, і ми зрозуміли, що ми, в принципі, це зможемо зробити, і ризики повторного якогось ураження, вони мінімальні. 5 днів, от поки вас не забрали, наскільки я розумію, да? От тут вода, ота стежка і розбитий бліндаж. Так. Десь з 3-го дня в мене почалися трошки маленькі глюки. Але я собі куди би я в своєму розумі не попадав, я завжди просив гарячий чай. Коли я піднімав таку руку, брав за горнятку, ніби я його тримаю в руках, підношу до губ, я кажу, я поняв, все, це в мене. І приходив до розуму, дихав, відкривав цей спальника, дихав, потім знову закривався і дивився далі мультики. Що, скільки днів чекали, щоб була можливість забрати бойця нашого? Хуя більше тижня. 10? Все, хай пакують. Можу заїхати, але накат. Не треба. Філ, ми не будемо заїжджати, бо тут накати, блядь, щоб не повіснути. Буде там зв'язок пропадати чи ще щось, поняв? Ти головне не переживай. Не панікуй. І дивись там, щоб, блядь, голову тобі не розбили. Якщо що, я тебе бачу ноги, бачу голову. Можливо, будуть моменти, я буду розвертатися, будемо їхати або ногами, або головою. Не звертай на це увагу. Ми робимо свою роботу, ти тримай голову, щоб ми тобі її не розбили. Добре, Паш? Все, давай зустрінемося скоро. Давай. Треба, щоб там ніде не вернутися. Акуратно. Акуратно, я навіть не газую на поле. Але вийдемо в поле, там газу. А тут руки. А от твої сліди, от по слідах. Ну ти такого просто різати? сюди, да, ріж наліво. Тільки дивись, то якась воронка може тут бути. Ну, типа, блядь, диви, вона, блядь, проходність, блядь, 10 сантиметрів снігу такого важкого, блядь. Ну, типа, тут, блядь. Засіб, яким ми
проводили евакуацію пораненого, він теж не був обладнаним зворотнім зв'язком. Тобто ми не чули, що відбувається з пораненим, ми йому не могли нічого сказати, а він, відповідно, не чув нас. І в один з періодів ми його вивозили якби головою вперед, так вивозили. І в певні моменти він розкривав спальник, я не знаю, йому було жарко чи що, ну, він розкривав спальник, тим самим сам спальний мішок, капюшон від спальника, він закривав нам камеру або дуже сильно блікував на камеру. В такі періоди проявили смикалку, просто розвертали його ногами вперед, починали їхати ногами вперед, вітер, відповідно, задував йому в лице, він закривався. Як тільки ми це бачили, розверталися назад і їхали, ну, якби передом іншою камерою. Так. Мені саме більше подобалось, коли він тихонько їхав, як то було прикольно. Ну, але деколи зупинявся, деколи цей, да, я бачив. То він зупинився, мене ж медики перекинули в кущі, затягнули того. І тут ви приїхали тоді, закинули в багажника. Я щось там матюкався. Я віддам усе, що маю, чуєш ти на небесах, тім сім'ю, любов я знаю, перетвориться на прах, забери мій голос, пам'ять, лиш верни вчорашній день. Моя остання жертва серед полум'я й пісень. Давай, братишка, тримайте. Ой, голова. Пускай нижче, давай далі. Закриваємо борта. Піднімай ноги. Все, сідай, бігом. 300-го забрали, рухаємо назад. Тримайся! Тримайся, блядь, говори! А без нічого. Ну щось гора не воняє. Ось. Тут тебе поранено. Де? Коротше, такого дивися, перебита. Турнікети довго стояли. Дивіться, перший. Мене турбує на лівій нозі. Іду. Цілу добу я слідкував за одним і за другим. Ага. Не- А потім, коли попустили? На який день? Попускати почав приблизно 40, навіть не 40, 28 хвилин мене. Головне, я собі дав задачу не спати, не засипати. І оце попускав турнікет. Один, другий, один, другий. Там цей бліндаж був розбитий, і там дуже багато полишалося речей наших військовослужбовців. Там було 2 аптечки ще додаткових, рюкзак. Я відкрив аптечки, цей, як він, пілпак називається, да, 4 таблетки. Чух, боль трошки попускає, зашибісь. Там туди-сюди, чух. Води не було, снігом заїв. Ну, це вже таке. Там і турнікетний синдром. Турнікет по часу скільки стояв, ти мені скажи? По часу. 20 до півгодини часу. Ага, і ти його відпустив. Відпустив. Що, то значить скільки Подивився. це вже обмороження, Ага, плюс пішло. гангрена. Більше всього. Зараз подивлюся точно. Сказати поки важко. Працювати кулаком далі. Поняв. Ти оцією ножкою можеш мені отак зробити? Чи десь болить? А, Де болить? В коліні? болить, так, да. Я поняв, ще перелом.
почати. Ноги сильно болять? Чи вже не чуєш? Я їх не чую. Пальці чуєш? Закрий очі. Ну, закрий очі, заплющ. Де торкаюсь? Тут. Тут. Є. Тут. Тут. Вже ніч. Таке, так? Тут. Немає. Дайте мені голку ще хтось. Раз буде поколювання. Тут чуєш? Чую. Тут. Соу-соу. Соу-соу, так, саме так. Тут. Організм їв сам себе. Просто сніг і все. Як то кажуть, пив сніг, їв сніг. Було таке, що я просто тако повертався, дивився на стіну, і мені здавалося, що я дивлюся телевізор. І там йшов фільм, і реально я його дивився. Від початку до кінця. Я мав надію, що мене не кинуть, що буде все добре. От коли вже сіла батарейка на рації, мене почало смутне сумніння, що про мене забули. Були думки просто собі, що вскрити вени та й легонько відійти в світ іной. Взриватися я не хотів, гранати були. Але таке, бо Бог його знає, чи. А може не доб'є та граната. Кінцівки менше болять? Спадки хочеться чуть-чуть. Так має бути. Я знаю, добре, плюс, прийнято. Якщо важко говорить, можеш подрімати. Легше стає, все? Так. Хочеш поспати трошки? Все, заспокоюєш. Що можна, попити ще можна? Я боюся, щоб тебе тошноти не було. Скажіть, будь ласка, наскільки з цими морозами, холодами була кількість поранених, яких евакуювали з обмороженнями, чи наскільки була там велика їхня статистика, якщо можете порахувати? Ну, за оцих, скільки морози? По суті, останніх 2-3 тижні, от вони з'явилися. На Сході вони чуть пізніше. Це все сталося. Щоб сказати, що їх багато було, на щастя, ні. Там поодинокі випадки. Зазвичай це ті хлопці, які вже там були довго 300-ті, не могли їх у зв'язку із неможливістю провести евакуацію, вони залишалися там, з обмороженнями. Щоб важкі були обмороження, це от сьогодні тільки один такий випадок був, що з важким обмороженням 4 ступеня. В основному це холодові травми, охолодження загальне, гіпотермія такого характеру. Там, і супутні вже далі там, застуди, грипи і тому подібне. От продовжуючи тему, власне, з Павлом, в нього що в нього з ногами? Розкажіть про нього. В нього з ногами з самого початку це було вогнепально-осколкове поранення. Гомілки і лівої і правої гомілки, правої з закритим переломом. Як наслідок цього він став неходячий. Він не зміг там пересуватися на своїх 2 кінцівках. Так як, з його слів, бліндаж був наполовину зруйнований, одночасно тепла там в ньому не було. Хоч в нього були більш всього, що вони хлопці йдуть туди і взуті, і в носках, і в теремухах, нема, щоб там вже голих туди посилають. Але довготривале перебування лежачи в холодному бліндажі призвело до важкого обмороження. Що буде далі з нього ногами? На жаль, можливо, ще щось вдасться спасти саме на рівні гомілок, але більш всього, що буде ампутація стопи. Бо так як там немає кровотоку і чутливість повністю відсутня, там уже некроз почався. Враховуючи оці інтенсивність велику штурмів на Покровському напрямку, там фіксується більше сотні в день, там 130 і більше. Чи збільшилася кількість наших військових, які поранені привозять? Вони якось, я вам так скажу, більш якось хвилями зараз йдуть, бо дуже складно проводити евакуацію. І вже ця складність там, починаючи з 24-го року, триває. Як тільки збільшилася масовість застосування ворогом дронів,
FPV, туди зараз чимось доїхати, добиратися надзвичайно складно. От останні евакуації поранених вже, на щастя, відбувалися наземними роботизованими системами, НРКшками, тобто тілешками, кажучи, так називають. Так само ми холодовими травмами, туди вже хлопців не посилають, бо це є небезпечно для життя. Великий шанс, що вони там можуть стати пораненими або вість. Тому вже наші замовили і перейшли на такий етап еваку. Доверху. Поправляй. Документи його. Телефон, кстати, може туди покладіти, чи як? Так, свої речі. Ну, та я зрозумів зразу, бо я піднявся, подивився на ноги, вони були червоні, як ябко. І чорні вже вище. Ну, лікар прийшов в Дніпрі, каже, я зараз, каже, рукою візьмуся там, де ми будемо тебе врізати. Він чик. Каже, бо можна нижче, але, каже, повір мені, по своєму опиту, що досвіду ти будеш страдати набагато більше, якщо ми так не зробимо. Так що, ну, каже, вирішуй. Я кажу, та ви лікар, я що можу зробити. От, та й все. Та й на 6 ранку хлоп-хлоп. В спину вкололи, я від'їхав, проснувся, вже операція закінчена. Та відвезли. Та й фантомні болі, звісно, є. Ніби вони є ноги, а їх нема. Складність Покровського напрямку, насиченість, дуже велика насиченість ворожих засобів безпілотних. Так? І лінія фронту і лінія зіткнення, вона якби дозволила ворогу дуже близько підтягнути свої засоби саме ці. До прикладу, інколи аналізуючи повітряний простір, можна там на протязі години нарахувати в районі, скажімо так, потенційної нашої роботи, нашої логістики, більше 40 засобів ворожих, ну, на протязі години просто. Дуже ускладнюється цим всім ситуація, і зараз я, відверто кажучи, бачу, що все повторюється, тому що якийсь період було трошки легше, але, можливо, заїхали знову більш підготовлені колективи, колеги з тієї сторони, такі як Рубікон, як Судоплатов. У ворога є своя певна тактика, вони її дотримуються. Є засоби, які працюють виключно по логістиці, є засоби, які працюють виключно по живій нашій силі чи по якимось укриттям. Це все ускладнює логістику. Тому наявність засобів НРК, вона зменшує ризики втрати особового складу, втрат це та ж сама, в принципі, техніка, але ним можна керувати дистанційно, з більш, скажімо так, безпечного місця. Тому ти не ризикуєш не водіями, ти не ризикуєш там оператором, який ним керує. І це значно спрощує і покращує ситуацію для нас. Останній день, всі розмови, лиш тінь від тіней. Мій світ – це скло, і воно тріщить. Можливо, потім Скорее всего. Походу, Даша один був йобаний, а цей другий просто їхав. Між Затишком і Білицьком сказала, да, 30-20? Щоб ви далі не треба заїжджати. Це розрив посадки, на слідкої річки, да, трошки за дерева. Так, так. Ну що,
Чи железка, ні? Да, щось таке якесь. Ну, типу железка, те, що на Родинській, там одразу і траса йде. Олешка, чуєш, щось негодні знайти вас, крутимось тут у вас в посадці, а маякни якимсь ліхтариком чи щось таке. Ви біля нас плюс-плюс виходжу. Ага, дай зорієнтуватися, бо не розуміємо, де ви є. Виходжу. Ну, добре, давай. Ну що? Казав, що вивезем. Привіт, друже. Я віддам усе, що маю. Чуєш ти на небесах? Дім, сім'ю, любов, я знаю. Перетвориться на прах. Забери мій голос, пам'ять. Лиш верни вчорашній день. Це моя остання жертва. Серед полум'я й пісень. Дякую хлопцям, що мене все-таки витягнули. Медикам дуже великі, що зробили. Це перше саме мене обезболили, що я вже перестав трошки боль чувствувати. От. І напоїли водою. Ну, своєму взводу, звичайно, передаю вітання. Хлопці, тримайтеся. Все буде Україна. Так що все буде за нами.